Закарпатті поліцейські затримали пару наркоторговців. Відомо, що 29-річний чоловік та його 22-річна співмешканка налагодили схему зі збуту наркотиків серед жителів Виноградівського району. Чоловік має чималий кримінальний досвід та вже раніше затримувався поліцейськими. Також наразі кілька справ, пов'язаних з наркозлочинами, перебувають на судовому розгляді. Цього разу його затримали разом із напарницею під час передачі дозу черговому покупцю. Зустріч зі своїми клієнтами зловмисники призначили в себе вдома, незважаючи на те, що разом із ними проживала трьохрічна дитина фігурантки. З місця події вилучили розфасований наркотик метамфетамін, а також грошові кошти. Обоє зловмисників перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Їхні дії кваліфіковано за статтею 307 Кримінального кодексу України. Тобто тут мова йде про незаконне зберігання з метою збуту наркотичних засобів. Відповідно до санкцій цієї статті, обидвом загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.